Мрія кожного музиканта потрапити на легендарний Гластонбері. Друзі, ну тут просто публіка дуже крута. Перший день, коли я приїхала, було дуже важко, тому що я не знала, чи дадуть візу хлопцям. Мені було дуже холодно і страшно. От така юрта, в якій я буду сьогодні ночувати вперше. І так, день перший. У мене найзеленіша сцена. В юрті достатньо прохолодно. О Боже, куди я попала? Звучить. Я зрозуміла філософію. Вони відриваються от 4 дні по максимуму. Все, от все, що можна. Потім будуть роботи. Ну, звісно. Але знаєте, в чому прикол? Ми можемо собі дозволити взагалі так постійно бути. Так, так, так. Тому вони так цінять Гластонбері. Мовчати. Це не про нас. Як була на концерті Білі Айліш, Роберт Плант, Бонобо. Дуже сподобалось, Бонобо суперклас, Роберт Плант суперклас, Сент Вінсент суперклас. Що то дітей, що то жужжит? God, I'm losing my way. Need the light, guiding light. Darkness into my day, but the light, it will shine and give hope. I'm so grateful to thee. Got to be brave, keeping my faith. В темноте, в кровешной. I know I hold the key, and I say, pray. Thank you. Не знаю, чи буде там можливість чи ні, маю бути готовою. А що робити? Польові умови. Have you heard news from Kyiv now? Я знаю тиший шлях додому. Хоч важко буде йти. З пам'яті, що я вдома, то буде затишно після. Я тебе обніму нормально. У мене клавішника не пустили. Він прописав мені окремо, надіслав вчора. Інтернету немає, щоб отримати. Thank you.
скажи, да? Вот цінуєш більше, просто. Я вже мовчу про всю б'юті-індустрію. Я просто вже, де б я не була, ну, постійно згадую наших манікюрщиць, наше волосся. О Боже, а як нам все тут роблять? А обличчя? Якість, а швидкість. А тут я ходила собі на масаж обличчя, а тут я собі ходила на якусь дерма-шмерма. А ми не розпівалися. Боже! Вже як норма мого життя. Баба. Вас тепер, от моє враження. Це місце, де люди почувають себе вільними. Це навіть не музичний фестиваль, це фестиваль про насолоду і свободу. І тут, звичайно, в мене виникає така сум всередині, тому що саме зараз Україна – це місце, яке виборює свободу просто за свою територію, просто за право жити в своєму домі. Дякую ЗСУ, дякую всій команді, дякую всім, хто зробив можливим цей приїзд. І ми будемо продовжувати.